У китайців, котрі перебували в Житомирській області на карантині, після 14 днів ізоляції жодних ознак коронавірусу не виявлено. Тому вони продовжують працювати. Про це розповів начальник управління охорони здоров'я Житомирської облдержадміністрації Микола Суслик. Також очікується прибуття наступної групи робітників з Китаю. Ми перед заступником секретаря РНБО України паном Соловйовим піднімали питання про те, щоб обмежити в'їзд громадян Китаю на територію України. І сьогодні, якщо вони дійсно прилетять, пройдуть відповідні всі контролі на кордоні, то вони теж будуть поміщені в карантинну зону на 14 днів для того, щоб за ними спостерігати. І в випадку, якщо будуть якісь симптоми гострих респіраторних вірусних інфекцій, чи грипу, чи захворювання, яке спричиняє коронавірус, звичайно, вони будуть госпіталізовані у спеціалізовані відділення і далі проводитись їх до обстеження і лікування. Також вже виділили кошти для закупівлі понад 500 спеціальних костюмів для медичного персоналу. Є домовленості на сьогоднішній день. Доручення ми надали базі спецмедпостачання. Кошти поступають, костюми замовлені, і вони будуть у нас в резерві на випадок надзвичайної ситуації. Але сьогодні в резерві є у нас велика кількість, майже 28 тисяч масок. Сьогодні є 40 костюмів, сьогодні є відповідні респіратори, які захищають окуляри. На перший випадок у нас ми сьогодні забезпечені.